Осінь, пора золотого листя, першої прохолоди та, як би це не було сумно, грипу та ГРВІ. Від гострих респіраторних вірусів не застрахований ніхто. Не вгадав вранці з одягом, проїхався у громадському транспорті чи не помив руки – ось і заразився. Закарпатці з цим стикаються часто, проте належне віддають саме профілактиці. Я думаю, що в принципі це час від часу має якийсь циклічний характер. Напевно, якимось чином треба від цього берегтися, але з іншого боку так само робити зайвий, ну скажімо так, привертання до цього уваги так само не потрібно. Нормальна профілактика, я думаю, що нічого такого екстраординарного і цього сезону не має статися. Ну, стандартна ситуація, там 1-2 рази на рік членів сім'ї хтось в будь-якому випадку хворіє. Кожного року хворіємо по 2-3 рази, це стандартно грип. ГРВІ. А я, в принципі, завжди лікуюся домашніми методами, тобто народною медициною. Тобто, мені здається, ну, якби можна так сказати, пічкати себе таблетками, ну, просто, то краще не треба. Я проти вакцин. Противник. Я не вважаю, що це потрібно, я вважаю, що це, наоборот, б'є по імунці і нарушає, звичайно, защиту імунної системи. И от этого дети еще больше болеют. Поэтому я обоим деткам не делаю вакцинацию. Например, у нас когда только начиналась температурка, нам сразу на второй-третий день назначали антибиотики. Мы от этого воздерживались и ждали несколько дней. Потом уже, когда действительно была необходимость антибиотиков, чтобы убить какую-то бактериальную инфекцию, тогда мы прибегали к антибіотикам, тому що іноді без них не обійдешся, і вони необхідні. Вже сьогодні в поліклініках чимало пацієнтів з традиційними скаргами. На застуду, біль у горлі, кашель і навіть явище лихоманки. Все це перші прояви грипу, якого в новому епідеміологічному сезоні очікують аж 4 різновиди. Як проінформував нас Центр грипу Міністерства охорони здоров'я, то актуальними штамами вірусів грипу, які очікуються в північній півкулі, тобто на території нашої України, це будуть віруси, штами вірусу А, це буде Мічиган, А – Гонконг, Б – Брізбен і Б – Пхукет. Тобто ці актуальні штами вірусів увійдуть у вакцини проти грипу. Особливо лікарі виокремлюють один із них – грип А або ж Мічиган, який, за словами фахівців, подібний навіть до свинячого. Особливо небезпечним є вірусний грип групи А, який почав циркулювати країною відносно недавно, з 2015 року, та ще не встиг повністю проявити свій епідемічний потенціал. А це означає, що населення ще не має для нього достатньо сильного імунітету. Крім того, цей вірус подібний до пандемічного, або, як його ще називають, свинячого грипу, який може викликати вірусні пневмонії, які важко розпізнати клінічно, а тим більше лікувати. До групи ризику грипу та ГРВІ входять як діти, так і дорослі, які мають хронічні захворювання, працюють в організованих колективах на кшталт медичних працівників чи вихователів в садочках або вчителів у школах. Щороку медики радять проходити процедуру вакцинування, щоправда, за свій рахунок. Вакцинуватись чи ні – справа кожного, проте варто зауважити, що ці щеплення не входять в національний календар щеплень, тобто ним фінансується державою. Якщо ви все-таки вирішили зробити вакцину, треба попередньо замовляти її в аптеці та проконсультувати зі своїм лікарем.